тривають, аби зібрати кошти для ЗСУ. Тернополяни організували благодійний концерт в одному з торгівельних центрів міста. Запрошені артисти виконують українські пісні, а глядачі кидають в скриньки гроші. Так як зараз така ситуація, що концерти різні, це зараз трішки не на часі, тому ми, артисти, стараємося якось своїми силами допомагати. Беремо участь в благодійних концертах, ярмарках, і стараємося, як можемо, допомагати, чим можемо, звичайно, своїм талантом, своїми вміннями. Люди, які прийшли послухати музику, кажуть, такі ініціативи зараз потрібні. Дуже гарні пісні, дуже подобаються, надзвичайно щирі вокалісти, і варто, щоб люди пам'ятали ті пересічні, які проходять тут, кожен зверне увагу, приєднається до збору коштів, також для підтримки ЗСУ і просто для підняття духу, це дуже потрібно. Під час концерту зібрали майже 10 тисяч гривень, розповідає адміністратор благодійного фонду «Міжнародний фонд добрих людей» Павло Бойко. Наш фонд взагалі-то профільно займається допомогою першочергово важкохворим дітям, але в нас зараз така ситуація в країні, що і на Збройні сили України також потрібна деяка допомога. Тому разом з Лілією Клин домовилися організувати такий собі невеличкий концерт, щоб підтримати 49-ту стрілецьку бригаду «Карпатська Січ». Співорганізаторка заходу Лілія Клим каже, такі концерти планують проводити і надалі. Я з дитинства співаю і маю дуже багато друзів, як ви замітили, музикантів тернопільських, файного нашого міста. Тому я вирішила зібрати всіх разом, щоб заспівати і зібрати кошти для наших ЗСУ, для наших хлопців. Наприклад, ведучий, який мені допомагає вести апаратуру, це мій однокласник Петро, чудовий співак, також музикант. Тому це всі мої друзі, які на благодійній основі згодилися сьогодні для нас співати. Оксана Максимлюк, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.